Що таке кава? Кава – це вона робиться із... Типу кава – це кофе. Вона робиться із сахару. Робиться як чай. Чаю. Ти п'єш каву? Да. А коли ти п'єш каву? У бабусі я п'ю каву. А бабусі п'ють каву? Да. А хто п'є? Мама моя. А що тоді кава? Чому люди п'ють каву? Чуть не лягати спати. Кава – це для дітей може бути какао і для дорослих. А для дорослих що це? Кава проста, а для нас несквік. А навіщо люди п'ють каву? Кава тільки для дорослих, але буває для малих. Щоб відпочити. Щоб щось поробити. Батьки тобі п'ють каву? Да. А коли вони п'ють і як? Вони воду нагрівають, заливають каву, сахар. І тоді кава остиває і п'ють вони каву. Або холодної води туди додають. Ти пробувала каву? Да. Какао. На садику її вдома мені робили. Смачна? Да. А справжню каву пробувала? Да. Трошки. Як вона тобі? Гірка. Не хочеш її? Да. Тільки люблю дитячу. Кава – це молоко в місті з таким порошком. Ти п'єш каву? Тільки дітку. А дорослі п'ють каву? Так. Да. А чому вони її п'ють? Бо вони її люблять. А чому вони її люблять? Бо вона для них вкусна. А ти куштувала каву? Зросу ні. Кава? Оце похоже на какао. Кава така, яка можна її пити, і ще вона не просто, вона може шкідлива бути. А чому? Тому що можуть колись, коли ложити туди, вони можуть уже скиснути та м'ята. І вони коли пийнуть, люди можуть отруїтися. А ти п'єш каву? Ні. А чому не п'єш? Тому що вона отруйна для діток, і діткам не можна пити. А коли виростуть, вже їм можна пити. А батьки твої п'ють каву? Да. Коли вони її п'ють? Ну, коли вони можуть проснутися і можуть собі приготувати каву. А навіщо взагалі дорослі п'ють каву? Каву? Вони п'ють, тому що взрослим можна каву дуже сильно. Їм можна каву, а маленьким – ні. Іноді їм можна на трошки один шматочок попробувати її. Ти пробувала? Да, колись мені Оля давала бабушка. Яка тобі дала смак? Ну, смаку якого-то жидкого. Жидке. Сподобалось? Так. Да.